Чотирьох викрадачів кабелю спіймали на гарячому. Всього два випадки – один на вихідних, а один сьогодні зранку. Затримані зовсім молоді хлопці. Їм загрожує до 3 років позбавлення волі. Вихідними про крадіжку кабелю на вулиці 60 років жовтня, скоєну молодиками віком 17 та 19 років, до поліції повідомили місцеві мешканці. Двоє чоловіків 96 та 98 року народження викрали кабелю на близько 1000 гривень. Даний кабель був розміщений на багатоповерхівці, звернулись місцеві мешканці, оперативно відреагували та в подальшому затримали. Затримані карменчужани вже потрапляли до поля зору правоохоронців за подібний злочин. А сьогодні зранку ще двоє правопорушників вже вдруге попалися на гарячому на вулиці Радянської Армії. Затримано 2 чоловіків, які місяць тому вже також затримувалися, скоїли вони крадіжку також дроту. Сума збитку в даному випадку зараз підраховується. Всі 4 чоловіка зараз дають показання слідчим Кременчуцького відділу поліції. Та в подальшому матеріали кримінального провадження будуть направлені до суду. Окрім відшкодування заданих збитків, затриманим загрожує до 3 років позбавлення волі. 22 листопада у Кременчуці було зафіксовано ще один інцидент. До лікарні з алкогольним отруєнням потрапила 15-річна дівчина. За попередніми даними, встановлено, що неповнолітня вживала коктейль в одному з розважальних закладів міста. Неповнолітня 2000 року народження, кременчужанка. На даний час з нею працюють фахівці кримінальної поліції у справах дітей. А ось нічний клуб за продаж алкоголю неповнолітнім можуть позбавити ліцензії на продаж спиртного. Якщо встановлено, що даний заклад все ж таки продали неповнолітній алкоголь, той самий коктейль, який подальшому, скажімо так, призвів на лікарняне ліжко дану дитину, на даний заклад буде складено адміністративні матеріали та в подальшому направлення на позбавлення ліцензії. Окрім того, що перевіряється заклад, також буде проведено профілактичну бесіду як з дитиною, так і з батьками. Батькам, в свою чергу, потрібно звертати увагу на своїх дітей, знати, де вони відпочивають, з ким відпочивають, і що вживають. Якщо в дитини є алергічна реакція або ж інші на алкоголь, якось потрібно на це реагувати не тільки правоохоронцям, а й самим батькам.